Всім хай! Сьогодні я вам розповім про ще один мій лайфхак в Америці. Темою сьогоднішнього відео буде відкриття рахунку в банку для свіжих іммігрантів, у яких ще немає карти соціального страхування, так званий Social Security Card. Я ще раз нагадую, що без цієї карти ви не маєте права відкривати рахунки в американських банках, брати кредити, купувати нерухомість, автомобілі та багато інших благ. В моїх попередніх відео я розповідаю, як обійти систему і як, наприклад, отримати водійські права без карти соціального страхування на 5 років. Отже, для того, щоб користуватися американськими банківськими картками, у вас є дві опції. Перша опція – приєднатися до чужого аккаунта людини з вже існуючим рахунком та картою соціального страхування. Це називається joint account, а ви будете вважатися на ньому tenant і будете мати всі права розпорядженням рахунком. Друга опція – скористуватися послугами американської кредитної спілки. Багато іммігрантів з тих чи інших країн об'єднуються в спільноти і відкривають свої банки – Credit Unions. Вони по своїй силі такі ж, як і американські банки, мають ліцензію та страховку на депозити своїх клієнтів. Тобто вони є надійними і застрахованими на федеральному найвищому державному рівні. Для українців існують дві такі спілки, по своїй суті вони однакові. Перша – це Self-Reliance Federal Credit Union. Друга – Ukrainian Self-Reliance Federal Credit Union. Так, назви дуже схожі, але організації різні. Офіси цих банків в основному концентруються на східному узбережжі Америки, в таких штатах, як Мічиган, Флорида, Нью-Джерсі, Іллінойс та інші. Ви можете детально подивитися їхні місця знаходження в Google Maps або на їх офіційних сайтах. Ці кредитні спілки відкривають рахунки для членів української спільноти без карти соціального страхування. Ви зможете мати saving та checking accounts, тобто вашу депозит карт, з ними без питань. Для цього вам потрібно буде з'явитися в їх офіс з вашими документами, українським паспортом або американськими ID і підтвердити вашу адресу. Адресу підтверджують в Америці стандартно. Треба показати лист з вашим ім'ям та адресою на ньому, на яку ви його отримали. Це може бути будь-що. Якщо ви ще не маєте таких листів, кредитна спілка відправить вам по пошті пустий конверт, який ви або відскануєте і надішлете їм його назад, або самі принесете в офіс. Це є достатнім доказом вашої адреси. Після отримання карти соціального страхування ви зможете оформити кредитну картку і брати кредити, і набирати ваші кредитні бали. Вони також дають кредити на житло та машини, student loans. Взагалі працюють як звичайний американський банк. Всі гроші, які заробляються в кредитній спілці, йдуть на благодійність і розвиток української общини. Я особисто відкрила рахунок в Self-Reliance Federal Credit Union у місті Детройт, штат Мічиган, і лишилася дуже задоволеною сервісом і банком загалом. Я думаю, ця інформація буде корисною для всіх нових іммігрантів. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, мені це буде дуже приємно. Я знімаю корисні відео про імміграцію і життя в Америці. Всіх благ, до зустрічі в моїх нових відео. Па-па!